середньовічна організація, яка з одного боку давала своїм членам неабиякі переваги, а з іншого утискала їх та обмежувала. Багатодітна відома родина, яка ускладнила життя науковцям. Важка тривала праця, яка врешті-решт мала успіх. Шедеври образотворчого мистецтва України та Росії 18-го, початку 20-го століть. Твори західного мистецтва 16-го, початку 20-го століття. Еталони декоративно-ужиткового мистецтва України, Росії, країн Західної Європи, Далекого та Близького Сходу. Усе це могло загинути спочатку у вирі лютневої революції та жовтневого перевороту 17-го року, потім у ході радянсько-української війни 1917-21 років. І врешті-решт могло осісти у кишенях та квартирах нових господарів життя у період так званої націоналізації, чи пізніше бути розпорошеним по всій Україні і навіть за її межами. Натомість стало основою одного з найкращих художніх музеїв України – Сумського обласного художнього музею імені Никанора Онацького. Створеного у березні 1920 року як Сумський округовий художньо-історичний музей. Чимало пригод довелося пережити як першому засновнику установи Никанору Онацькому, так і цій художній збірці – до деяких мистецьких шедеврів доля була милостивою, і їм пощастило більше, ніж засновнику музею. Як, наприклад, ось цій роботі. Це портрет молодика з лютнею. Датований він в 1638 роком. Написаний на дерев'яній панелі, як дуже часто. Це невеликий твір. Попри свої розміри, робота просто сповнена загадками та цікавинками. Перша з них пов'язана з музичним інструментом в руках музиканта. Лютня – це досить такий давній музичний інструмент, який відомий ще в давній історії Єгипту, Риму, Греції. Ну, вважається, що і, звичайно, в Персії він був. Але, до речі, зараз, якщо брати аналоги з Україною, то для України це аналог лютні – це кобза. Але от цей зараз музичний інструмент майже не використовується, але в 17 столітті багато хто користувався саме такими музичними інструментами – лютними. Вони були дуже сильно популярні, як при дворах, так і звичайних, скажімо, будинках звичайних людей. Не тільки знать його використовувати. Попри таке широке використання різними країнами та різними верствами населення, походження лютні достеменно так і невідомо. Як і її назви. Одні вважають, що своє найменування цей інструмент запозичив від арабського слова «дерево», інші – від перського «струна». Та все це не завадило одним широко її застосовувати, другим – зображати. Щоправда, тоді ані музиканти, ані художники такими науковими премудростями не переймались. Якщо брати 17-16 століття, то багато художників писали також саме от портретованих саме з музичними інструментами. Ну, це була мода часу, звичайно, без цього не можна було обійтися, це все історія. І також важливо передати її саме в мистецтві. Саме от музичні інструменти зараз дуже цікавиться молодь, саме музичними інструментами, які були раніше. І тому, звичайно, увага до музею, вона досить така висока. Якщо музичний інструмент на картині, що називається мейнстрімний, то сама манера виконання індивідуальна. Якщо от нашу роботу аналізувати, то художник намагався якомога краще показати людину, скажімо, з усіх її боків. Не просто написати сухо портрет, а от показати внутрішній світ людини. Ми бачимо, що людина посміхається, вона радіє життю.
життєрадісний молодик, житель Голландії, першої в світі незалежної республіки, який до того ж і жив у період так званого «золотого століття Голландії». То чому б і не порадіти? Але руці якого майстра належить цей портрет? Це вже друга і головна загадка картини. З відповіддю на це питання у музейників тривалий час були труднощі. Майже одноголосно науковці приписують авторство Халсу. Але якому з них? Адже Халсів існувала ціла родина. Найвідоміший – Франц Халс. А точніше, Франц Халс старший. Художник золотої доби голландського мистецтва. Так називався цей період голландського мистецтва 17 століття. Ну, це дуже відомий художник, це яскравий представник портретного мистецтва. Він був сучасником Рембрандта. До речі, навчався відомого художника, якого звали Карл ван Мандера. І, звичайно, його мистецтво просто унікальне. Він вважається одним із представників саме портретного мистецтва. До речі, його вважають одним з геніальних художників саме Голландії. Оскільки він є портретистом, і його манера реалістична. Він творив саме в реалістичній манері письма. Бо, повторюся, голландське золоте століття – це мистецтво реалізму. Вся увага була саме до реалістичного мистецтва. Франц Халс старший був не просто унікальним портретистом і представником так званого «золотого століття голландського мистецтва». Він був одним із найвидатніших голландських митців цього періоду. У 1610 році став членом Гарлемської гільдії Святого Луки. Ми знаємо, що свого часу він потрапив до гільдії Святого Луки. Ми знаємо, що ця гільдія, вона була покровителями саме художників, і вони мали такі дуже гарні права щодо виставок і взагалі щодо оточення, могли свої роботи продавати, могли. Але єдине було правило у гільдії Святого Луки, що не можна було, скажімо, ставити підписи на роботах. І тільки от якщо майстер мав своїх послідовників, то саме ставили саме підпис або монограма саме майстра. Вже його послідовники, вони саме записи свої не залишали. Якщо брати, тобто це дуже була така визначна гільдія. Майстром Франц Халс став ще у 1610 році, а найбільшої популярності досягнув у 20-40-х роках 17 століття. Він настільки знакова фігура для Голландії, що його навіть зобразили на нідерландській банкноті в 10 гульденів, яка була в обігу у 1970-90-х роках. Здавалося б, жодних проблем з атрибуцією робіт митця не мало виникнути. Тим паче, що він ставив свою монограму на своїх картинах. Але це лише на перший погляд. У Франца Хальса ми знаємо, що було 12 дітей, і більшість з них, звичайно, були художниками. У Франца Хальса був син, також Франц, і він писав роботи, підписувався також, як і батька, такою самою монограмою. Франц Халс молодший та решта четверо синів художників-портретистів – це ще півбіди. Але ж був іще і брат – Дірк, і також на прізвище Халс. Спочатку у нас була версія, що це робота саме Дірка Хальса, це бранд Франца Хальса. Ми знаємо, що це родина взагалі художників була Хальсів. Ми знаємо, що Дірк і Хальс, у них навіть були схожі манери, бо навіть сам Дірк, він в якийсь час навіть навчався в свого брата. Допомогти розібратися у цій заплутаній історії могли б документи, ретельно заповнені засновником Сумського художнього музею Никанором Онацьким. Але тут на науковців чекала невдача. Багато наших музейних робіт, скажімо, якщо брати документацію, то майже вся документація до 30-х років, до, скажімо, враховуючи час ще праці нашого засновника музею, багато документів після Никанора Онацького були знищені спеціально. У 2012 році удача посміхнулася музейникам. Їм вдалося відшукати документи навіть не засновника музею, а власника колекції Оскара Гансена. Бо наша співробітниця їздила до Києва і працювала в архівах, і знову ж вдалося їй якусь інформацію отримати щодо списків. Але ж ми знаємо, що колекція Гансена, вона як в Сумському, так і в київських музеях, тому дуже така вона обширна.
Однак співробітникам Сумського обласного художнього музею вдалося достеменно встановити, які з їхніх експонатів з колекції Оскара Гансена. Серед них і портрет молодика з лютнею. Здавалося, ніщо не завадить атрибутувати картину. Ми піднімали списки, у нас є списки Оскара Гансена роботи, які вже, власне, ми знаємо, були в його колекції. Ну, ми знаємо, що це робота також його зібрання, але говорити там, як вона була підписана так чи інакше, там просто йдуть списки, знаєте, тому ще треба по тих списках ще розбиратися і розбиратися, бо там все загалом, загальні, деякі роботи підписані, деякі ми встановлюємо. Науковцям нічого не залишалося, як ретельніше вивчати і саму роботу, і манеру письма Франца Халса. Тим паче, що у цій картині проглядається саме його почерк. Франц Хальс дуже любив писати людей, які посміхаються. Його навіть іноді називали художником, який пише людей, які дійсно постійно посміхаються. Ну, звичайно, роботи в нього різні, але художник посмішки також про нього часто таки можна зустріти. Ба більше, картина Сумського музею дуже схожа на уславлену роботу цього відомого голландця, написану майже 10 роками раніше. І дуже схожа на роботу, яка зараз зберігається у Франції. І там також портретований блазень, але в червоному костюмі. Ну, скажімо, дуже сама схожа от манера написання і навіть, можливо, якесь одне оточення портретованих. Не можемо сказати, що це одна та сама людина. Але також широко написане широким пенслем, і типаж дуже схожий саме на цього блазня. Беручи до уваги вище сказане, можна було висловити здогад, що робота Сумського обласного художнього музею також належить пензлю Франца Халса. Якби не одне «але». Вона тонально відрізняється не лише від блазня з лютнею, але й від інших його робіт того періоду. Та у музейників є цьому пояснення. Якщо брати саме манеру письма, то манера письма художника вона змінювалася з часом. На початку своєї творчості він звертався до його роботи, навіть були в теплих тонах виконані, але вже наприкінці життя, звичайно, манера змінилася, вона стала більш темною. І майже в багатьох його творах переважають чорні і білі кольори. Але саме на роботах Хальса відчувається навіть сам мазок. І знову ж, мазок також змінювався з часом. І часто от приписують, чому в нього така манера письма. Ну дійсно, багато саме от його манера письма, вона дехто з імпресіоністів взяли її за основу. Тому трішки вона схожа в якомусь плані, така от легка манера письма. І його, за думкою фахівців, десь Лінник, Ірина Лінник, вона писала, що у нього дуже багато було стилів, і він увесь час змінювався. Тому наприкінці, хоча цей твір пізній, наприкінці 30-х років, 1630-х років, але тим не менш, це все ж таки дуже схоже на його творчість. Ретельне візуальне дослідження Сумської картини дозволило спочатку відкинути варіант з Дірком Халсом, а потім і встановити автора. Порівнюючи роботи Франца Хальса і Дірка Хальса, ми зрозуміли, що все ж таки цю роботу краще віднести до Франца Хальса. Так би мовити, поставити останню крапку у цьому питанні допомогла саме картина «Блазень з лютнею». Хоч тонально французька робота і відрізняється від сумської. Коли ми перевіряли саме зображення портретів, ми зрозуміли, що, скоріше все, це одна людина написала просто ці дві роботи. Там вже конкретно указано, що це робота Франца Хальса. І коли ми дійсно так порівняли з нашою, то в нас вже, в принципі, сумнівів не виникло. Дійсно, ми відносимо все ж таки цю роботу до Франца Хальса. Але, знову ж, це все в візуальному порівнянні. Це ще треба, щоб порівнювати, щоб переконатися, це той чи інший художник. Але, знаєте, щоб більш, скажімо, переконатися в тому, чи це дійсно та чи інша людина, ми почали співпрацювати з Інститутом прикладної фізики. У них сучасне обладнання, вони постійно проводять якісь заходи по атрибуції музейних цінностей. І вони приходили з апаратурою спеціальною до музею, і можна було перевірити склад роботи. А зокрема, звичайно, перевірити і переконатися той чи інший художник, що це техніко-технологічні експертизи, тільки це київські. То часто, коли береться ґрунт художника, написано, наприклад, сумська робота, наприклад, київська робота, перевіряється саме ґрунт.
це саме підтверджував нам і фахівці-реставратори. Володимир Іванович Цитович казав, що це має бути Франца Хальса. Ось так, завдяки копіткій і наполегливій праці сумських музейників та київських реставраторів, картина отримала свого автора. А Україна – ще одне місце, де зберігаються роботи видатного художника Франца Хальса.